На календарі 22 січня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 26 хвилин, захід – о 16 годині 40 хвилин. Місяць у Раці йде 14-та місячна доба. За народним календарем 22 січня вшановується пам'ять святого Полієвкта. У народі про цей період січня говорили так: «Росте день у січні, росте і холод», що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони, випущені у двір, намагатимуться повернутися до хліву, буде незабаром снігу та холоду. А ось якою буде погода 22 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 22 січня 2016 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів, вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 771 міліметр ртутного стовпчику, вологість повітря 73%. В Миколаєві нічна температура мінус 12, а в день мінус 6. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 8, мінус 15, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – мінус 4, мінус 6. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!